Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. У неділю, 1 липня, в Миколаєві урочисто відзначили День Військово-Морських Сил Збройних Сил України. Тож, про специфіку організації святкувань, а також про службу на теренах Миколаївщини колишньої Сімферопольської окремої берегової артилерійської групи говоритимемо сьогодні з нашими гостями. Заступником начальника Миколаївського гарнізону з виховної роботи, капітаном другого рангу Олексієм Коваленком та офіцером командування військової частини А-20-62 молодшим лейтенантом Дмитром Плетенчуком. Вітаю вас у нашій студії. І пропоную вам і нашим телеглядачам для початку переглянути відеоматеріал від 1 липня про святкування Дня Військово-Морських Сил України. Прошу. Вулицею Соборною урочистою ходою йде особовий склад різних частин та підрозділів Військово-Морських Сил Збройних Сил України. Бажаючи покласти квіти та вшанувати пам'ять військовослужбовців, які загинули під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції, збираються біля меморіалу «Струни пам'яті». Для мене цей день дуже багато значить, тому що я жена військового, воєнного моряка, комбріга Севастополя. І для мене День військово-морського флоту – це рідний праздник. Я думаю, що це гордість. Я вважаю, що і Миколаїв, і Одеса дуже багато отримали з тим, що прийшов наш флот. Це культура, це патріотичне виховання, це будуче нашої країни. Наша країна – морська держава. У нас є море, значить повинен бути флот. Хвилина мовчання та покладання квітів. Особовий склад військових частин та городяни прямують до 8-го причалу, де відбудуться урочистості. Рух містом сьогодні частково перекритий, адже вулицями рухаються колони Військово-Морських Сил Збройних Сил України. На річковому вокзалі збираються люди. До міста прийшов середній десантний корабель Юрій Олефіренко. На причалі виставка озброєння. Серед тих, хто прийшов на свято, сім'я того, чиє ім'я носить корабель. Капітана першого рангу Військово-Морських Сил України Юрія Олефіренка, який загинув у 2015 році під час виконання бойового завдання на сході України. Для нас це особливо знаменательний день, це не тільки... Для нас це особливо знаменний день. Це не просто свято ВМФ, а й пам'ять. На честь нашого тата названий корабель Юрій Олефіренко. І ми не могли не поділити це свято із городянами, із солдатами, які служать на татовому кораблі. Так як для нас це дуже важлива пам'ять і дата, яку ми шануємо. На воду опустили вінки та хвилиною мовчання вшанували загиблих. Військово-Морських Сил України виповнилось 25 років з дня створення військової частини 1-го окремого батальйону морської піхоти. Морській піхоті доволі важко служити, але якщо військовослужбовці вибирають саме цю професію, у них є підготовлений моральний дух, є сили, є бажання.
бійці 1-го окремого батальйону є мужніми воїнами і здатні виконувати будь-які завдання, поставлені старшим командуванням. В день свята корабель Юрія Лефіренко відкритий для всіх охочих. Біля трапу черга. А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання нашим гостям за номером телефону 47-7472. Отже, перше запитання. Хто саме з військовослужбовців Збройних сил України брав взагалі участь у святкуванні і у створенні такого масштабного свята? Ну, дякую за запитання. Всім ще раз добрий вечір. По-перше, хотілося б зазначити, що ми свідомо під час анонсування підготовки даного заходу анонсували цей захід не тільки як День військово-морських сил Збройних сил України, але як День працівників річкового і морського флоту України. Свідомо, тому що ми дуже пов'язані один з одним, от військово-морські сили і цивільний флот. От, вони дуже допомагають нам, ну, і понині. А в 2014 році взагалі це була така суттєва підтримка у нас, військових моряків. Що стосується участі військових частин, ну, зрозуміло, що дуже багато в Миколаїві військових частин. Із них дуже багато військових частин суто військово-морських сил. Це і Південна військово-морська база, це 406-та бригада, представник якої знаходиться рядом з нами. Це і 1-й батальйон, 36-та бригада, і 10-та морська бригада морської авіації, і навчальний центр, власне, на території котрого ми всі, практично всі, розташовані сьогодні. От. А помімо цього, ну, звісно ж, про кораблі забувати не можна. Кораблі, котрі підпорядковуються зараз недавно створеному морському командуванню, ну, от, яке дислокується в Одесі. От морське командування люб'язно, значить, пішло на наше прохання і, значить, призначило сюди кораблі, які ми і показували місцям. Я зрозуміла. В нас є вже телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Шановні присутні в студії, як ви дивитесь на те, щоб базою Чорноморського флоту знову став Миколаїв, як і колись давним-давно? Дякуємо. Прошу. Дякую за запитання. Коварне запитання. Ну, спочатку я хотів би зазначити, що це не компетенція тих осіб, котрі присутні зараз у цій студії. Ми можемо висказувати суто власну думку. Звісно ж, з точки зору історичного такого ідеологічного фактору, можливо, так. Але є маса інших факторів, які, мабуть, не дозволяють зробити на сьогодні те, що запропонував глядач. Глядачка. Але все ж таки, чому саме в Одесі розмістився головний штаб, а не в Миколаєві? Адже особовий склад весь, як ви кажете, тут. Ну, чому так сталося? По-перше, не весь особовий склад тут. У нас багато, ну, як мінімум, пунктів базування і баз в інших містах Очаків. От, ну, тут я маю на увазі Миколаївську область. Максимальна кількість, так скажемо. Mm-hmm. Да. Чому там командування? Ну, це, мабуть, була політична воля і зацікавленість керівництва області Одеської і міста Одеса на 2014 рік. Тому, значить, певна борьба, ну, наскільки мені відомо, значить, велась про місце розташування іменно командування військово-морських сил. І дуже тривалий термін, на протязі, по-моєму, 2 років мусувалося таке питання, така можливість, значить, розміщення тут командування військово-морських сил, ну, відповідної головної бази. Я зрозуміла. Повертаючись до святкування, взагалі, якими силами організовували це все? Бо дуже масштабно. Хто допомагав, окрім особового складу військових частин? Хто ще допомагав? В цьому році, ну, значить, результат того, що ми побачили, це результат плотної такої плідної взаємодії між частним бізнесом і військовими. Причому в даному сенсі військово-морські сили не втратили дуже багато. Ну, в матеріальному плані, так скажемо. От, да, ми поставили кораблі, ну, певна там
певна кількість там палива і так далі була витрачена, то це зрозуміло. Ну, на такий концерт, який був зроблений за участю наших зірок, ну, нам би ніхто не виділив ні копійки на це. Розумієте? І так і вийшло. Тому частний бізнес от в цьому році так активно взявся. Ну, ми знаємо, що відкривався ще міський простір «Восьмий причал» в цій часті. Тобто, ну, зацікавленість бізнесу і наші інтереси, вони співпали в певний період. І все вийшло. Я зрозумів. Пане Дмитре, таке запитання. Ваша бригада, якщо я не помиляюся, саме в вашій бригаді знаходиться найбільший військовий оркестр. І як це взагалі відбувалося? Як відбувалася підготовка до святкування саме вашого оркестру? Чи щось заважало, можливо, чи хтось допомагав в організації, в концертній програмі? Ну, насправді, слово «найбільший» можна в кількох значеннях до нашої бригади застосувати, тому що ми найбільша артилерійська бригада в Збройних силах України. І так, наш оркестр, якого 2 роки тому ще просто не існувало, зараз є кращим оркестром у Миколаївському гарнізоні, мабуть. Одним із кращих. Тобто є ще. Цього разу до його складу входили інші оркестри, здається, Південно-морської військової бази. Це був зведений оркестр Південної військово-морської бази і 406-ї бригади. І разом вони працювали практично все свято. Так. Наш диригент, він постійно приймає участь у різних концертах, постійно розширюється концертна програма, ми співпрацюємо з театром, з танцюристами з феєрії. Ось, і так, вони не просто розважали публіку, це популяризація флоту серед населення, вони постійно розвиваються, ростуть, займаються саморозвитком. Тому так, там левову частку концертної програми грав саме наш оркестр, і навіть акомпанементом до Арсена Мірзояна теж грав наш оркестр під час його виступу, і таке було. Я зрозуміла. Дуже масштабне свято і масштабно готувалися до нього. А якщо саме конкретизувати саме про вашу бригаду, окрема артилерійська бригада військово-морської морських сил Збройних сил України є колишньою Сімферопольською окремою береговою артилерійською групою. Після виходу з Криму ви деякий час дислокувалися у Запоріжжі. Так. А потім перемістилися до Миколаєва. У 15-му році. Чому? Чому взагалі спочатку доправили вас до Запоріжжя, а потім вирішили, що в Миколаєві ваше місце, скажімо так? Ну, насправді це там був рівень стратегічно-тактичний, тобто це вирішували, звісно, вищі посадові особи. Чому саме Запоріжжя? Ну, зараз важко сказати, тому що така була обстановка, мабуть, так було потрібно. Чому повернулися в Миколаїв? Ну, так само, тому що з тактичних міркувань ось, ми маємо знаходитися тут, тому що до складу наших завдань в першу чергу входить оборона узбережжя. Як це було в Криму? Так, ми кримська бригада, костяк бригади складали саме ті офіцери, матроси та сержанти, які не зрадили присязі, які залишилися вірні Україні та українському народові. Ось, вони вийшли на переформатування, так, на Запоріжжя, мабуть, ну, там були потужності, було куди виходити. Вийшли, прийшли до тями, і вже в 2014 році ми почали працювати восени в зоні проведення антитерористичної операції. Ось, і по сьогодні ми несемо службу постійно там. Ось. Чому прибазували до Миколаєва? Тактичне рішення таке було. Ось. Ну і тут ми будемо дислокуватися, мабуть, до того моменту, поки ми не повернемося до Криму. А ми повернемося до Криму обов'язково. Запитання. 3 роки тому прийшли, як я розумію, майже на голе місце. Так. Як за 3 роки? Що змінилося? Чи сприймають вже військовослужбовці вашої бригади Миколаїв як рідний дім? Звісно, так. Тому що, по-перше, більша частина військовослужбовців складає саме миколаївці. У нас багато підрозділів, які знаходяться в інших містах. Це і Очаків, і Одеській області, у нас кілька баз є.
І там здебільшого, звісно, місцеві служать. Тому що у нас, ну, я вже казав, у нас найбільша бригада. А в Миколаєві, звісно, комплектуються здебільшого миколаївцями саме та жителями Миколаївської області. Тому вони не те, що її сприймають, це і є миколаївці. Ось. І зазвичай люди, які до нас приходять, вони від нас не бігуть. У нас приходять набагато більше, ніж взагалі людей виходять з бригади. Тому що у нас нормально можна служити. Ось. І так сприймається. 2 роки тому я сам прийшов у бригаду цю, і про нашу бригаду мало хто чув на той період. За 2 роки ми набрали авторитету, до нас було, зайшло багато людей у бригаду, і всі вони зараз служать, все у них складається. Так, ми прийшли на голе місце, дякуючи там 198-му центру навчальному, який нас приютив, можна сказати. Ми і досі знаходимося, і це, до речі, окрема тема, на яку ми сьогодні ще поговоримо. Ось, ми знаходимося зараз на їх фондах, у них в гостях, я буду казати. А парк, який нам дістався у наслідство від тієї української армії, яку знищували як могли всі ці роки, власними силами, завдяки волонтерам, здебільшого самі відбудовуємо, просто в полі стали нам далі додали ангари, від яких майже нічого не залишилося вже. Ми просто стали в полі, в наметах, і все. Я зрозуміла. Взагалі, запитання, мабуть, що до вас, пане Олексію. Військово-морські сили, як? Чи все є у військовослужбовців саме цієї частини української армії? Чи всім забезпечені? Бо дуже багато запитань виникало, наприклад, в тій же Одесі щодо житла. І конфліктні ситуації там були. Як тут? Як зараз? Для Миколаєва, в Миколаєві набагато дешевше жити, по-перше, ніж в Одесі. От, але тут така ж проблема, як і в Одесі. Нас, ну, якщо ми будемо казати суто про соціальну складову цих проблем. Тому що про військову складову ми не кажемо, тому що вони деякі питання закритого характеру несуть закритий характер. Що стосується соціальної складової? Ну, сьогодні ми бачимо, пройшов час, певний час після виходу військових частин ВМС Миколаїв. Ми побачили, як спрос порождає предложення, да? Основний закон бізнесу, тому, значить, квартплата та оренда житла зростає з кожним днем. З кожним днем, не дивлячись на те, що житло знімає військовослужбовець. Так, власники житла не хочуть втрачати там, в фінансовому плані. Потім, ну, це проблема. На ринку праці, праця військового, ну, вона втрачає свою цінність. Тому що все одно рівень заробітної плати в Миколаєві росте, як ні крути. От. А що стосується житла, ну, звісно, для того, щоб вважати Миколаїв своїм власним, своєю домівкою, потрібно тут мати якесь житло. Да? Мабуть, це так. В першу чергу так. От. Як би ми не хотіли, житла цього нема. Ми отримали з 2014 року до 2015, ну, практично за рік ми отримали 4 квартири військово-морських, частини військово-морських сил в Миколаївському гарнізоні. 4, ну, багато, так? І все. Тільки в 2014 році? Більше нічого? 2014-2015 рік, от ми отримали практично за рік 4 квартири, і все. Зараз є програма в Городському совєті, є програма забезпечення житлом учасників бойових дій. І в цьому році, якщо не помиляюсь, 20 квартир закуплено. Но в більшості своїй ці квартири отримують військовослужбовці, які встали на чергу в горосполкомі, і які вже звільнились зі Збройних сил. Тобто вони вже не служать? Вони вже не служать, ну, більшість з цих військовослужбовців. Тому казати, що да, допомога є учасникам бойових дій, допомога і програми щодо соціального захисту існують в місті, але вони направлені більше на тих, хто звільняється. Угу. Я зрозумію. У вас в частині, як я розумію, те ж саме. Такі ж самі проблеми, саме житло в будь-якому випадку. Однакові. Актуальним залишається. Взагалі-то, якщо
все це зібрати докупи, то так виходить цікаво, що Миколаїв прийняв у себе ВМС, так, нас. Ось ми є такою ж частиною, ми містяни, ми теж є миколаївці. І звісно, що як би там не було, ми отримуємо зарплатню з бюджету, звісно. І податки, звісно, йдуть теж у місцевий бюджет. У минулому році, здається, 26 мільйонів зайшло від ВМС у місцеві бюджети. Миколаївські. 26 мільйонів. Чого собі? І треба розуміти, що ми беремо, наприклад, для порівняння саму Одесу, тому що там сума така ж сама, там теж є ВМС. І місцева влада, яку постійно звинувачують у сепаратизмі там, і так далі, тому подібне, вона тим не менш постійно допомагає ВМСу. Були з цього приводу багато новин. Ось. І так чи інакше, військові моряки вони отримують щось від місцевих бюджетів. Вони їм допомагають там, дитячими садочками, місцями, ще чимось. Ми в Миколаєві, на жаль, поки що це бачимо лише у вигляді декларації. Тобто, у нас є волонтери, які там опікуються нами, які нам допомагають. Велике їм дяка, тому що ну, без них було б ще важче. Ось. Звісно, армія росте, розвивається, і як у будь-якого організму, який росте, є проблеми росту. Ось. І ми теж з ними стикаємося. І здебільшого це ті проблеми, які, наприклад, ми не можемо там оперативно швидко вирішити. І зазвичай місцева влада допомагає в такій ситуації. Тому що ну, вони бачать, що ми сплачуємо тут податки, що мало того, що ми їх сплачуємо, ще військовослужбовці, які тут служать, тут витрачають свої гроші, звісно. Ну, ось. І є якийсь фідбек. Ось, в Миколаєві, на жаль, цей фідбек, він дуже умовний. Ось, ми не бачимо тієї підтримки, якої навіть бачать одесити, які там служать. На жаль. Ось. Тому так от ми стикаємося з такою проблемою. Як вона буде далі, ну, покаже час. Хочеться вірити, що на нас звернуть увагу нарешті, що ми такі самі, тому що якщо там постають питання з собаками, ще з кимось, там, вони дискутуються, вони якось вирішуються, там, громадськість підмикається під це, то тут ні, ми тут такого, ми не можемо жалітися, звісно. Ось. Самі розберемося, але ну, хотілося б побачити якусь заботу про себе, звісно, від місцевої влади в першу чергу. Я зрозуміла. Запитання. Як змінилася взагалі бойова здатність військово-морських сил, порівнюючи з 2014 роком? Що змінилося? Наскільки боєздатною стали військово-морські сили саме Миколаївського гарнізону? Я можу за свою бригаду сказати. Скажіть, так, будь ласка. Ну, справа в тому, що, звісно, 4 роки війни, а наша бригада, нагадую, ще раз, воює з 2014 року, і ще повертаючись знов-таки до теми допомоги та волонтерства, у нас Мінськ. Так би мовити, у нас якось так прийнято, що артилерія не воює, нібито. Ось. Але хочу звернути вашу увагу на те, що 85-90% вражених цілей взагалі в цій війні – це артилерія. Звісно, допоки нога піхотинця не стане на землю, її не можна називати своєю. Але щоб вона туди стала, до цього там має працювати артилерія. Ось. Щоб розуміти механізми війни взагалі. Ось. І ми, звісно, свою роботу робимо. Ось. Але ми завжди залишаємося якось за кадром. Ось. Тому що, ну, де вона там стоїть, та артилерія? І хотілося б трошки змінити думку суспільства на цю тему. Треба розуміти, що ми відіграємо свою роль. І звісно, що за всі ці роки, які ми працюємо, набувається бойовий досвід, набувається технічний досвід. Артилерія – це точно наука. Ось. І розрахунки – це одне, використання – це інше. Ми постійно тренуємося, у нас постійно проходять стрільби, у нас оновлюється парк. Ось. Як би це там, для когось дивно не звучало, але у нас і гармати нові зайшли. Ось. У нас вантажівки оновили, там ще щось додали. В цьому плані те, що має забезпечувати держава, вона максимально намагається нас цим забезпечувати. У нас 14-й рок, зараз голі босі підперезані, вже ніхто не їде в АТО, звісно. Ось. У хлопців все є, все, що має забезпечити держава, вона забезпечує. Каски, бронежилети, набої, зброя, все є. Ось. І ми вже не просимо волонтерів про це. Вони самі це бачать. Ось. Дебільшого це побутові проблеми. А бойові здатності, так, звісно, вони ростуть разом з досвідом.
Ось. І я дивлюсь на людей, які служать в нашій бригаді. Вони служать там давно і давно нікуди не збираються. Я зрозуміла. Пане Олексію, є що додати? Я можу тільки підтримати, так. Да. Звісно, по зрівнянню, ну, зрівнювати взагалі некоректно 14-й рік і там 15-й навіть, та ситуація, яка зараз. Звісно, ми боєготові, більша частинка боєготові повністю, відновили свою боєздатність, готові до виконання, що і робимо. Ну що ж, дякую. Наш ефір вже завершується. Велике дякую, що прийшли сьогодні до нас. Бажаю вам натхнення і сил і надалі працювати і захищати нашу неньку Україну. А я з вами прощаюся, шановні глядачі, вдалого вечора. На все добре.